Україна очікує отримання своїх перших винищувачів F-16 ще цього року, повідомила помічниця міністра оборони США з питань міжнародної безпеки Селеста Воландер. Вона зазначила, що ця програма включає навчання пілотів, техніків, постачання платформ, а також запасні частини та боєприпаси для винищувачів. Ми працюємо як коаліція над програмою F-16 і прагнемо забезпечити початкову операційну готовність України з її програмою F-16 у 2024 році, сказала Воландер.